Доброго ранку! Сьогодні середа, 13 лютого. 7:30 на годинниках, час розпочинати новий інформаційний день. Мене звати Валентина Мелько. Сьогодні у Деснянському суді Чернігова розглядатимуть справу Ніни Попівки та Ігоря Гордієнка. Їх підозрюють у вбивстві київського подружжя Ольги та Віталія Зубенків, яке сталося у червні позаминулого року. Сьогодні мають продовжити допит свідків. На минулому засіданні колегія суддів вирішила залишити обох підсудних під вартою. Нагадаємо, подружжя Зубенків з Києва зникло у червні 2017 року. Їхні тіла знайшли закопаними на покинутій фермі в селі Шаповалівка Борзнянського району. Того ж дня у власному помешканні затримали місцеву жительку Ніну Попівку. А наступного на базі відпочинку в Черкаській області її співмешканця Ігоря Гордієнка. Вони називали себе цілителями. За версією слідства, Ольга і Віталій звернулися до знахарів за допомогою, бо не могли мати дітей. Під час одного із сеансів подружжя Зубенків убили. Про результати сьогоднішнього судового засідання дивіться у наступних випусках новин. «25-річна волонтерка із Техасу три роки живе на Чернігівщині. Вона мала повернутися до Америки рік тому. Натомість залишилася працювати в місті з населенням 6 тисяч. Живе разом із колегою, вчителькою англійської мови Тетяною Остах та її 6-річним сином Іваном. Їх вважає своєю другою сім'єю та мріє залишитися в Австрії назавжди. Чому, дізнавалася Анастасія Лоза». Okay, stand up. Hello. Це Ейпріл Кетрін Мартін. Їй 25 років, родом вона з Техасу. Майже рік працює в Остерській школі імені Збанацького. Допомагає навчати дітей англійської мови. Так, із першачками вчать нові слова. A monster and a day. Та кольори. Найбільше Ейпріл любить займатися підготовкою до уроку. В класі вона розвісила навчальні матеріали, для першачків вигадала систему оцінювання. За гарну роботу вони отримують зірочки. Для старших класів зібрала невелику бібліотеку з англомовними книжками. Вона дуже добра, вона, знаєте, вона дуже енергійна і така дуже екстремальна. Вона любить все цікаве і дізнаватися. Ну це просто це вцілення вчителя і вцілення душі. У нас існує літній табір мовний, і от Ейпріл там нас навчала також. І от вона нам запропонувала піти прибирати пляж, берег нашої Десни. Ми дуже звісно були згодні, тому що це ж круто. З появою Ейпріл я бачу, що в наших учнів підвищилася мотивація до навчання, тому що не дивлячись на те, що Ейпріл достатньо добре володіє українською мовою, учні все ж таки прагнуть спілкуватися з нею саме англійською. До України Ейпріл приїхала три роки тому як волонтер Корпусу миру, щоб допомагати вчителям освоювати нові форми навчання, а дітям не боятися спілкуватися англійською. Я вибрала Україну, бо я декілька місяців навчалася в Росії і знала, що мені культура буде приємно. І мені сподобається жити в Україні, і я знала, що я можу спілкуватися більш-менш нормально. Адаптувалася до життя в Україні американка три місяці в Острі. Потім два роки працювала у Ніжині. Коли волонтерська програма закінчилася, а Ейпріл мала б поїхати назад до Америки, вона залишилась. Жити поїхала в Остер до названої сім'ї. Але все одно на вихідних я сюди приїжджала, майже кожні вихідні, тому що я вже через два місяці вже не хотіла виїжджати з моєї сім'ї. І я вже думала про їх як справжня сім'я. І живе, і працює разом із вчителькою англійської мови Тетяною Остах та її 6-річним сином Іваном. Це, мабуть, все разом взяти, так? Це вже наша сім'я. Ось. Працюємо ми і на роботі, і вдома. Тобто весь час в пошуках, весь час там щось видумовуємо цікаве для дітей. Що їде працювати в Україну, своїй американській сім'ї Ейпріл не говорила, поки Корпус миру не затвердив її кандидатуру.
Рідні двічі навідували її в Острі. Ейпріл показує фото останнього візиту дідуся Стіва. Це до того, як мій дідус виїжджав, ми йому дали аджику і варення. І він просто був такий: «Вау, який гарний подарунок!» Він дружився з мамою, ми говоримо по телефону, і вони завжди: «Цей Крампа Стів, цей Крампа Стів!» Додому українсько-американська сім'я йде разом. Дорогою заходять на ігровий майданчик. Між собою спілкуються, як самі кажуть, «Укроінгліш». Одне слово українською, інше – англійською. Я боюсь, я не хочу. Я тобі буду кетч, we've done this a million times. Іван називає її сестричка. Вона його молодшим братиком. Далі за планом гарячі шоколади з маршмеллоус та одне з найулюбленіших місць Ейпріл в Острі – Юр'єва Божниця. Мені дуже подобається це місце, тому що ці церкви майже одна тисяча років. І це мені неймовірно. Бо Америка – молода країна, і у нас такої історії немає. Коли я сюди приїхала, мені зразу сподобалося просто бути в Україні. Мені здається, що я трошки краще розумію українську культуру, ніж американську культуру. Я просто відчувала, як це краще місце для мене і для мого характеру. І я хочу тут залишатися, бо мені приємно. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, новини на ЮА Чернігів. Поки це всі новини. Наступний випуск дивіться о 8:00. Далі в ефірі ЮА Чернігів – ранок з Гордієм Єрмаком і Марією Сокол. Залишайтеся з нами.